74 виступи, я знаю, що цією піснею. Це пісня, я не можу без неї, це традиція. Навіть коли я одну пісню співаю, я мушу її заспівати. Це пісня побажання, якщо хочете, оберіг всій Україні, всім нашим родинам, і, звичайно, кожного з вас. Яка називається «Все буде добре». Свою надію, сильну як любов.